Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. Ви дивитесь новини. За цю ніч у Тернополі госпіталізували 17 осіб. За добу – 42 особи. Загалом за добу в області 425 разів викликали швидку допомогу. У Тернополі – 147 разів. Надзвичайних ситуацій цієї ночі не було, повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріус. Найчастіше, за її словами, люди зверталися із болем у серці, високою температурою, підвищеним тиском, астмою, траплялися виклики через алергічні реакції та алкогольні отруєння. І за добу у Тернополі народилось 19 немовлят. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 9 дітей. 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Людмила Рикун. А у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 10 діток. Про це розповіла акушер приймального відділення Марія Дем'ячук. «25 серпня у Тернополі стартує біг «Босоніж». Легкоатлетам пропонують пробігти 5 кілометрів навколо міського ставу. Організовують забіг у рамках проєкту «Тернопіль Run Day». Як повідомив співорганізатор забігів Олександр Хома, паралельно можна бігти і у зутті. Проте тернопільським легкоатлетам пропонують пробігти саме «Босоніж». Зазначу, проєкт «Run Day» триває у Тернополі більше 2 років. Спортсмени-аматори збираються на ранкові пробіжки щосуботи. Вчора ввечері у селі Серединці Зборівського району місцеві жителі знайшли 6 боєприпасів часів Другої світової війни. Про це нам сьогодні розповів оперативний черговий цивільного захисту населення Євген Ісків. На цю пору у мене все. Зустрінемось через півгодини.